Шановні наші жінки. Аліса Григорівна. Юлія Валентинівна. Вікторія Вікторівна. Таїсія Іванівна. Наталія Григорівна. Ольга Сергіївна. Поліна Юріївна. Марія Іванівна. Тетяна Вікторівна. Ольга Тимофіївна. Вікторія Іванівна. Галина Іванівна. Зоя Юріївна. Алла Васильівна. Валентина Миколаївна. Тетяна Олександрівна. Лілія Іванівна. Тетяна Миколаївна. Рима Миколаївна. Ірина Анатоліївна. Ніна Акимівна. Маргарита Миколаївна. Світлана Анатоліївна. Тетяна Анатоліївна. Надія Михайлівна. Оксана Володимирівна. Любов Борисівна. Юлія Ярославівна. Оксана Григорівна. Прийміть наші найщиріші вітання зі святом весни, краси, чарівності, жіночності. Зі святом 8 березня. Посміхніться, тане сніг, щастя падає до ніг. Нині ваш весняний день, сонця, квітів і пісень. Хай пролісок перший дарує вам ніжність, а сонце весняне дарує тепло. Вітер несе хай надію, щастя і радість, і тільки добро. Нехай до ваших ніг кладуть серця без бою, в захопленні п'яніть без вина. Нехай не гасте полум'я любові, нехай в душі завжди цвете весна. Дорогі наші жінки, що вам пожелати в этот радостный праздничный день? Пусть женщина женщиной будет, и мать, и сестра, и жена. Уложит она, и возбудит, и даст на дорогу вина. Так будьте счастливы, женки мои, пусть будут светлыми все ваши дни. Пусть годы долгими, дела красивыми, сердца достойными, любви искренне ваш, подполковник Белков.